Виважені, витончені рухи аерозольним балончиком та пензлем, і на стіні покинутого будинку поступово з'являється суворий лик святого. Картина доволі спрощена і поєднує в собі різні геометричні елементи. Водночас її неважко уявити в християнському храмі. На вулицях те, що створюють, це більше я б назвав би навіть, можливо, не іконописом, а світські роботи на релігійну тематику або на християнську тематику. Тому що іконописом, все-таки, якщо іконопис, він має відповідати місцю свого функціонального призначення. Тому що все-таки, якби ікона, вона має мати своє місце, або це має бути, якщо це покутня ікона, це має бути вдома ікона. А це одна зі стін Львівської музичної академії. Ця картина називається «Відродження». Для її створення художник витратив 80 аерозолів з фарбою. Працює він і на традиційному полотні. А ще експериментує з натуральними матеріалами, наприклад, мохом. З мохом досить цікаво працювати, але одночасно дуже важко, тому що це якби ти просто якби продряпуєш, тобто робиш якби, по суті графіті, якби шкрябуєш. І воно досить важко, тому що це якби ти перший раз це робиш і робиш якби це без досвіду. Тобто не маєш ніякого досвіду. Тому що фарба, якщо ти береш фарбу, ти маєш певний досвід, багаж за плечима, і ти знаєш, як можна у нас поводить фарба. Хоча Сергій віддає перевагу працювати у старих покинутих будинках, ніж у власній майстерні. Його можна назвати комерційно успішним художником. Його роботи гарно купують. Вони представлені у багатьох мистецьких галереях. Роботи Сергія Радкевича є дуже цікавим феноменом в українському мистецтві, сучасному мистецтві. Він малює настінні розписи з релігійним підтекстом. Це такі мурали, які мають християнське підґрунтя. Він дуже цікавий тим, що він, малюючи сучасне мистецтво, використовує канони, які мають тисячолітню історію. У священнослужителів до творчості Сергія двозначне ставлення. Адже за канонами ікони мають писати віруючі люди. До того ж, треба постійно молитися і дотримуватися посту. Якщо говорити так традиційно, то сам художник повинен бути налаштований молитовно. Він, який керує пензлем, то він повинен бути якби пензлем в руках Божий, який малює цю ікону, щоб інші люди, молячися, долючися на неї, вони могли так само перейматися тими Божими якимись правдами і тим релігійними якими відчуттями вони ті ікони повинні викликати. А у Києві Радкевича знають за вуличними картинами, присвяченими активістам, які загинули під час Революції Гідності. Свою першу двометрову картину він присвятив Сергію Нігояну. Марічка Жук, телеканал Новин 24.